24 липня о 10 годині 15 хвилин на телефон служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу за адресою вулиця Митрополицька, будинок 112, куди негайно виїхали черговий караул 22-ї пожежно-рятувальної частини. По прибуттю на місце пожежі було встановлено, що горить моторний відсік Peugeot 405 1992 року народження. Пожежні негайно приступили до ліквідації пожежі. О 10 годині 18 хвилин пожежа була локалізована. О 20 хвилин пожежа була ліквідована остаточно.